Театр у 22-й школі Тернополя, зізнаються актори і художні керівники, це чарівний дивний світ, наповнений радістю, любов'ю і дитячим сміхом. Вистави ставлять більше 10 років і не бояться експериментувати. Цьогоріч вирішили грати не лише на сцені, а й в глядацькому залі. Актори в шкільному театрі – і учні, і вчителі. Ролі виконують англійською мовою. Цього разу шкільний театр 22-ї школи вирішив здивувати глядачів російською казкою Аксакова «Пурпурова квіточка». Ця вистава цікава тим, що кожна дитина може проявити себе і відкрити свій талант на сцені. Цікава різними перетвореннями, цікава тим, що ми використовуємо багато технологій. Це проектори, це музика. Цього року ми перенесли виставу із сцени в зал, тобто деяка частина дії вистави відбувається в залі. До вистави готувалися довго і наполегливо, зізнаються актори і додають. Автор ідеї такої постановки, вчитель англійської мови Ольга Михайлова, хотіла, щоб усе було на вищому рівні. І їй вдалося своєю ідеєю заразити усіх учасників дійства. Далі працювали усі. Хтось підкидав нові ідеї, хтось готував костюми і декорації, хтось залюбки проводив репетиції з найменшими артистами. У нас була мета, щоб дати дітям можливість розкрити себе. Адже у багатьох дітей таланти. Той співає, той танцює. Вони хочуть показати себе на сцені. І от ми по максимуму постаралися розкрити ці таланти дітей. Тут і співають, і танцюють, і, звичайно ж, володіння англійською мовою – це теж немаловажно. І тому готувалися ми довго, тому що на англійській мові і пісні вивчити, і слова сказати – це досить кропітлива праця. Кожен раз виставу, як ми робимо, Доля Прокоп'ївна, постановщик наша вистава, вона є режисер, і музику шукає, і пісні від 80-х до сьогоднішнього дня. Вона всі пісні шукає, повністю декорації, костюми, які на нас, все вона робить, шиє. Вона дуже любиться. Ми приходимо 1 вересня до школи. Приходимо до Прокоп'ївни на урок, вона каже, Назар, сьогодні ми ставимо виставу, приходять інші учні, ми ставимо виставу, вистава називається так-то, так. Дуже добре, що такий є театр, у нас є два різних, але оцей англійський, тут дуже багато друзів, тут можна завести нові знайомства, подружитися з кимось, тут всі дуже дружні. В театрі з першого класу вже будуть сьогодні грати ромашку, співати, танцювати. Мені подобається грати в англійській виставі, я удосконалююсь англійську мову. За кулісами вирує життя, і кожен актор – це не лише герой на сцені. Тому в театрі 22-ї школи Тернополя вчать дітей бути насамперед якнайкращими людьми.